Власній команді працівники департаменту ЖКГ дали назву «Весняний лад» і взялися приводити у відповідний стан територію навколо будівлі. Збирали опале листя та гілля, якого стало рясно після нещодавнього буревію, та причепорили кущі і дерева на літо. Це вже друга п'ятниця, коли ми виходимо і приймаємо участь в толоці, яка на сьогодні активно шириться містом Запоріжжя. Ми доєднались до всіх наших інших колег, закладів міських, будинків житлових, тих же будинків СББ. Всі разом в місті наводимо весняний лад. Окрім цього, пофарбували лаву та урни. Проте головний фронт робіт перед фасадом. Там перекопують газони та висаджують нові квіти. Квіти чорнобривці, які будуть цвісти ціле літо і радувати глаз наших мешканців міста. Настрій дуже позитивний, гарний. Всі працівники департаменту вийшли, зараз працюють. У всіх своя зона відповідальності щодо наведення порядку. Квітів ми сьогодні висадимо більш ніж, мабуть, 20 різновидів, що складає десь близько 80 кущів, якщо окремо прорахувати, десь так приблизно. Ось фарби в нас небагато, адже у нас малих архітектурних форм не дуже багато. Це буде десь біля 3 кг витрачено. Загалом в толоці від департаменту ЖКГ взяло участь півсотні працівників. Команда «Весняний лад» сподівається, що наведена ними чистота стане прикладом для інших і буде ще довго радувати відвідувачів установи. Артур Туркін, Роман Котляр, телеканал МТМ.